Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині, у День Незалежності, у нас суперкласний гість – це письменник Юрій Андрухович, який привіз до Хмельницького свою мультимедійну виставу «Безкінечна подорож» або «Енеїда». Я думаю, що ми будемо говорити багато про що. І, власне кажучи, почнемо з вітання з Днем Незалежності. Все-таки, правда, пані Юрій? Звичайно, так. Вітаю і вас особисто, і наших глядачів. Це справжнє наше українське свято. Ну, для мене особисто це взагалі найулюбленіше свято. Воно так, мені навіть подобається. Не навіть не Різдво. Воно подобається мені, власне, тим, що воно взагалі завершує літо. Тобто нам дуже пощастило із тим моментом, коли Україна стала незалежною, бо він міг нам випасти на якийсь там понурий грудень, листопад, так, 7 листопада, яке нам. А тут такий прекрасний час, це літо на завершальній стадії, такий пересит, розкіш, і тут ще й оця от віха історична. Тому я щороку дуже чекаю цього свята і дуже радію, коли воно настає, і ми всі його відзначаємо. А ми раді, що ви проведете сьогодні, 24 серпня, у нас у Хмельницькому. І тим більше, що ви кажете, це у нас перед ефіром відбулася така трошки вже невеличка розмова, що тут у Хмельницькому якась особлива атмосфера, люди якось щиро ставляться все-таки до цього свята. Я ось тут поруч із місцем нашої розмови, власне, на площі Центральній, так, я трошки занурився в атмосферу, і мені здалося, що хмельничани святкують якось так навіть відданіше, ніж там франківчани мої рідні. Тобто, а, з таким, вам так здається. Такий виплеск цих святкових емоцій, просто якийсь карнавальний. От, це улюблена тема. От бачите, так ми і переходимо до Котляревського. Все дуже просто. Насправді, День Незалежності, оця розкішність, оця карнавальність, все таке вона існує. І Котляревський, це ж взагалі фактично ми говоримо про все те саме, правда? А Котляревський, то ми, напевно, мусимо пояснити, що він є головним героєм, так, тієї вистави. Ну, ви назвали її моєю, це буде з мого боку нескромно промовчати у відповідь. Я мушу трошки виправити. Це вистава наша, яку ми десь о 21-й годині сьогодні будемо тут у Хмельницькому показувати. Вона наша, вона не моя. Це колективний твір, над яким працювало кілька надзвичайно талановитих людей, моїх друзів. І головним чином я хочу подякувати Агенції культурних подій «Артполе». Ось, це їхніми зусиллями все відбувається. На сцені нас буде троє. Я маю приємність виступати разом із двома музикантами, видатними музикантами, я вважаю. Марк Токар, якого всі знають як безкомпромісного джазового контрабасиста. А в нашій виставі він сюди не привіз свій головний інструмент – контрабас. Він сюди приїхав з класичною гітарою. Жаль, контрабас насправді це супер, правда? Контрабас це супер, але те, як Марк грає класичну музику на класичній гітарі, це теж варте захоплення. Ну і Віктор Новожилов, який створив електронну музику до нашої вистави. Ось. Натомість, кого на сцені немає, це постановниця, режисер-постановниця Оля Михайлюк і наш віджей Сергій, віджей Глов, який одночасно з цими текстами, тобто з цією показує музикою, цю проєктує, якраз проєктує надзвичайно багатий, складний, часом просто надмірно кольоровий відеоряд. Він якийсь дуже феєричний, але я так розумію, що саме оці ілюстрації, які будуть у нас транслюватися на екрани, на стіни у дворику, на Проскурівській, він підбирає?
Тобто, чи ви спільно творите оцю теж спільна оцю робота, візію? Теж спільна робота, але головним чином, знову, ті, кого немає на сцені, тобто Оля Михайлюк і він. І, ну, власне, ви назву цього проєкту згадали, і там пролунало вже ось це «Енеїда». І ось тепер, напевно, час про Котляревського да, трошки поговорити. Так, я думаю, що це насправді, ну, зізнаюся, що я давно не читала Котляревського, але от перед нашою розмовою я його все-таки перечитала. Хоча, от я зараз попрошу нашого режисера, щоб вона вивела все-таки на екран ті відомі всім нам ілюстрації. Я на цьому виросла. Угу. І на книжці Базилевича. Базилевич. Так, угу. І... це потрясаюча, насправді, річ. Тобто, я зараз її зовсім прочитала не так, як це було ще десь тоді в дитинстві. І ось ми теж її от перепрочитали, можна сказати так. А крім того, якщо вже мова про Базилевича, то наш відеоряд насичений його роботами, але не ось цими, які, скажімо, у нас ось з'явилися в кадрі, а він залишив велетенську кількість шкіців, чернеток, підготовчих робіт, які вже є тільки в якихось, знаєте, колекціях, сховищах, там, де, ну, які невідомі. Ну, до речі, так. Зараз, мені здається, книжку потрясаючу, по-моєму, чи не... Є така зараз позиція. Зараз от якраз так, видали. Так. І з оцими так, його, так, власне, так, і в тому числі наробками. З тими, так. Угу. І ось їх досить багато в нас у виставі. І там справді просто дивовижні ці всі образи, потім, мабуть, від багатьох він відмовився недобровільно. Я щось так підозрюю, що там, ну, були якісь цензурні утиски. Це ж кінець 60-х років. Що так, це говорити? Вийшла, ця «Енеїда» в його оформленні, вона вийшла до 200-річного ювілею з дня народження Котляревського. Тобто це був 69-й рік, 1969 рік. Да. Пане Юрію, от мені здається, ця хрестоматійна фраза «Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак», ну це ми всі знаємо, але цікаво, от, мені щось здається, що ці паралелі з вашим життям і саме от з «Енеєм» якісь, от я говорила, що буду вас питати щось інтимне, але насправді щось воно так простежується. От взяти лексикон ваших інтимних міст, постійно хочу сказати «мість», але «міст» є таке. У мене був первісний план. Назвати саме «місць», але потім відмовився. Тобто так. Є таке, є такі якісь паралелі. Чи як вам сказати? В чому цей зв'язок між вами і Енеїдою Котляревською? Я почну, власне, з дитинства і з оцього ювілейного видання з Базилевичем, так? Тому що мені на той час було 9 років, і відповідно, цю поему я міг уже читати самостійно, вже був все-таки учнем другого або третього класу, але мені її дуже часто читав у голос батько. І він мав таку якусь потребу, в ньому перемагав якийсь оповідач і літератор, перемагав цього інженера-лісівника, яким він був за фахом. От, і я ловив оце все в якомусь такому комплексі, так, що є ось такий страшенно вітальний, симпатичний, живий, хоча дуже контроверсійний герой. Так, він же ж не можна сказати, що це якась така зразкова людина. Абсолютно. І він точно... Можна навіть казати, що доволі аморальний тип. Він не субтильний і не класичний такий герой-герой. Ось, але ось перемагає, це в чому майстерність Котляревського, що він зробив з нього людину привабливу, живу і за великим рахунком видатну людину все-таки. Так? Він перемагає, він досягає мети. Ну, от, хоча він так перемагає, трошки дивно, і через те, от я не знаю, чому ви саме кажете, що подорож безкінечна, ну вона насправді безкінечна. Але коли збудує царство, ну, він мав вже збудувати царство, якось от такого якби крапки немає в тому. Це там інший сюжет, не знаю, чи є сенс аж так докладно зупинятись, але наприкінці 80-х я вкотре перечитував «Енеїду». Ми зробимо такий стрибок. З дитинства до 80-х. 20 років, скажімо, минає з того часу, і я вже належу до поетичного тріо «Бубабу».
Так, і в Бубабу бурлеск, і балаган, і буфонада, вони десь перекидають містки, власне, до Котляревського і до Енеїди. І тут виникає таке поняття, як Котляревщина. Тобто починають деякі знайомі поети нам, бубабістам, дорікати, що ви, мовляв, не захоплюєтесь так аж дуже тією Котляревщиною. Чому? Ось, тому що це, мовляв, загалом принижує національну культуру і так далі, і так далі. Ну, мій друг Віктор Небурак на це тоді відповів словами Шевченка. Він сказав, а знаєте, в Шевченка є ось цей вірш в Котляревському, де він каже, будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі сяє, тебе не забудуть. От. І Шевченко – це суперавторитет. Так? Коли вже зацитувати його, то цьому нашому опонентові довелося шукати вихід із тупика. От він наїхав на Котляревського, а тут йому цитують, що Шевченко сказав про Котляревського. Ну, я знаю, що ви... І він от тоді сказав, ні, Котляревський сам по собі, звичайно, це високо, це... Але Котляревщина, ось ви будьте уважні з цією Котляревщиною. Ну, і минув якийсь тиждень або два, я думав про це весь час і під впливом цього написав вірш, який має якийсь, назва якого з двох частин. «Загибель Котляревщини» або... І тут от безкінечна подорож у безсмертя. Тобто, начебто загибель, начебто відійшла в минуле, не потрібна нікому ця стилістика, ця культура, а з іншого боку ні, вона собі у безсмертя подорожує. Абсолютно. Мені здається, що зараз вона навпаки відроджується. Ну, і це чудово. Мені здається, ну, принаймні, такі от мене враження склалися, що все-таки Котляревський писав це зі свого власного життя багато чому. Ну, в нього воно таке трошки різноманітне, він пише, що і був, ким він тільки не був. Власне кажучи, і викладав, і в школі, і був директором театру, військовий. І майором. Спочатку це дуже відчутно, в Енеїді, зокрема, от його військовий досвід. І там, як на рівні жартівливому, так, коли він раптом на ці якісь стародавні військові утворення, там, рутульців, троянців, коли перекидає якісь реалії тогочасного війська, або і козацького війська, там, і російського царського, коли в нього раптом якісь шведи з'являються, там, чи Наполеон в тому тексті. От. Але і, звичайно, і те, що він так багато працював із театром, і те, що був такою у провінційній Полтаві, він був представником вищого світу. Так? Він, крім того, був дуже гарним чоловіком, треба так сказати. У нас можна буде сьогодні, знову ж таки, на виставі в цьому переконатися, бо виникає страшенно багато його портретів. Причому іноді настільки не схожі ці люди на себе, що виникає якась підозра, це якась помилка, це хіба, не той Котляревський. Хіба це він, так? Але всі вони дуже гарні, так. Угу. А оце от те, що багато хто там скаже, от, що вони там робили, вони пиячили, от між цим десь якась буфонада, отут вони читали вірші, фу-фу-фу-фу-фу. Моралісти, напевне, так будуть казати. Ну, напевно, але... Жінки там присутні. Я не знаю, як з цим складалося в Котляревського. Щось там відомо про його спроби одружитися, він шукав собі подругу життя, але так якось, здається, без успіху. Але в будь-якому разі те, що Енеїда як текст народжувалося, ну, буквально одночасно із тим, як він готував якісь товариські застілля. Так, він до кожного чергового прийняття у своєму домі, він писав якийсь черговий розділ. Для того, щоб потім щоб зачитати. Цим друзям читати в голос, щоб усі веселилися, щоб обговорювали. І це, на мій погляд, є по-своєму ну, такою дуже бездоганно чистою ситуацією, коли ось мистецький твір виникає з невимушеності, заради задоволення і ну, заради такої розваги, власне кажучи, а виростає до масштабів просто історичної значущості. Так? Завдяки цьому піратові петербурзькому
це виявляється першою взагалі в історії людства книжкою, яка друкована нашою мовою, не якимось там старослов'янським язичням, а ось нашою, такою мовою, якою, ще й такою мовою багатою, яку ми все-таки ми сьогодні розуміємо, але в той же час нам дуже багато речей треба подивитися в словнику, тому що вона неймовірно багата. Так. І, на жаль, що ми, на жаль, йдемо зараз все-таки при тому, що ніби вчимо, і ніби поширюємо ми українську мову, але вона збіднюється все-таки. Ну, такі часи настали. Ну, так, це часи, коли, коли мови формалізують. І виходить так, що для взагалі, чого, коли є смайліки? Перемагає, окей, так, окей, перемагає та мова, яка бідніша, а та, яка багатша, вона з усім своїм багатством опиняється десь на маргінесах. Так, це правда. Так і є. Пане Юрію, мені цікаво ще, наскільки все-таки, от ви постійно говорите, що поезія зараз на піку, що вона відроджується. От ви можете цю свою тезу все-таки якимось чином підтвердити? Бо ну, це складніше, бо мені б треба було цитувати когось, я в цю хвилину не готовий. Але в будь-якому разі, можливо, не найновіша поезія, але я загалом кажу, що хочу якби наголошувати на тому, що в українській літературі все-таки поезія лідирує майже увесь час. Тобто здобутки наших лідирує поетів… Лідирує колись чи лідирує зараз? Ось, мабуть, і зараз. Правда. Мабуть, і зараз. Але щодо того, що колись, то я не скажу, мабуть, я скажу 100%. Так? Тобто ну, так, це ми можемо розуміти. 60-ті але роки, зараз... 80-ті, і потім щось там змінювалося в 90-ті, а потім в нульові роки мені здалося, що наша проза вийшла на передові позиції. Тобто з'явилося якесь ціле покоління таких неймовірно гарних, цікавих молодих прозаїків. І тепер, і в тому числі, до речі, якось... Юрій Андрухович теж перейшов від Бу-Бабу, але перейшов все-таки до прози. Ну так, ну настав такий момент, але це ще на початку 90-х, і це трохи інше. Словом, знову ж таки, я би не протиставляв оце прозу поезії, поезію прозі, тому що ну, це просто як тенденції, рахунком... тенденції, тому що все-таки, наскільки я бачу, повернення до української літератури відбувається. Поза як ми тут у Хмельницькому, то я не можу не згадати одного з найгеніальніших поетів уже нашого часу, який звідси походив, це мого близького друга Ігоря Римарука. От де було, на мій погляд, його поезія – це один з проявів такої абсолютної поетичної майстерності, але не просто майстерності, переплетеної з дивовижною емоційно-духовною складовою. Так? І такі поети дуже рідко приходять на світ. І от ми можемо, я можу тепер навіть довести вам, чому українська поезія чому? Така видатна. Тому що в ній, наприклад, є така постать, як Ігор Римарук. Ну, я згодна ще, з вами, да. І ще 10 років тому він був просто серед нас, він був ще з нами. Більше того, він не вберіг для... себе, і його немає тепер серед живих, але це один з тих поетів, якими б мала пишатись будь-яка світова література. Це правда. Мені дуже приємно, що ви згадали про Ігоря Римарука, через те, що я в університеті писала якраз курсову про Ігоря Римарука, і мені це дуже близька постать, і я б сказала, улюблений поет. Так що дякую вам за це. А я тому, цього що, і не знав, тому, що, а бачите, тому, як що, бачите, так, це не випадково в цьому світі, тому що насправді воно все-таки забувається і відходить десь. От, як би ми не говорили, як би ми не романтизували ці часи зараз, які є, але, ну, можливо, це все-таки дуже малій кількості людей потрібно. Потрібна поезія, потрібна література, потрібна книжка. Це нормально, що дуже малій кількості. Не тому, що я хочу якусь теорію еліти розвинути, а тому, що така поезія такого класу, вона справді підвладна, так? Вона, це настільки складне явище, вона підвладна одиницям, але через ці одиниці вона все одно ретранслює себе на дедалі більшу якусь масу, так? І це не обов'язково мусить відбуватися негайно. Цьому потрібен певен час просто. Ну, так, звісно, тому що трансформація відбувається не так швидко.
Добре, пане Юрію, давайте перейдемо до Енеїди такої загальної, я маю на увазі, до прекрасного нашого минулого, до теперішнього. От мені здається, що Енеїда, от я вже її при теперішньому прочитанні, я от все-таки так буває, прочитую щось таке, класику трошки, через 10 років, через 15, так як і ви. Тут вона мені здається такою дуже схожою на теперішній час. Може, через те, що вона класика, через те, що вона вічна, ну не знаю. І через це. Ну, там є, наприклад, ось цей увесь розділ, присвячений відвідинам пекла. І ми використовуємо доволі великі фрагменти з цього розділу в нашій виставі, де знову ж таки, знову фактично кожен із цих рядків можна якось прикласти. На сьогоднішній час. А це головним чином сатиричні рядки, так? Тому що ці всі душі, які тепер там відбувають своє покарання у цьому пеклі, а ми закриваємо Енеїду книжку, виходимо, і ми тут їх усіх і бачимо поруч із собою. Так? І це як божественна комедія Данте, як, мабуть, і ота Енеїда класична, Енеїда Вергілія, так, від якої танцював Котляревський. Ну, щоб її так відчути, треба, звичайно, мабуть, володіти так, оригіналом, читати її латиною. І тоді, може, теж ми переконались би і в тому, що вона абсолютно жива і також про нас. Ну, може, тому що людина насправді не міняється, час міняється, а людина не міняється? Мабуть, людина теж міняється, але і періоди цих змін настільки циклічні, тривалі, а також циклічні, що ми насправді можемо говорити про якесь таке вічне повернення одних і тих самих гріхів, вад, але і чеснот, і ось любов к отчизні, де героїть, так? Це ж це подвиг, це грудьми своїми закрити, так, захистити рідну землю. Так, та які часи це не тобто можна Котляревський і в сатиричних цих пасажах, але і в таких цілком пафосних, він так чи сяк, а він актуальний. Ну і, власне, мабуть, не забуваємо, що цей рік ювілейний для Енеїди. 175 років виповнилося з моменту повного видання, коли вийшло повне видання. Котляревський до цього дня не дожив. Це вже було здійснено після його смерті, але саме 1842 рік є таким уже остаточним роком, коли Енеїда, українська Енеїда, відбулася. Ось усі шість частин було видано. На фінал уже у нас, на жаль, передача добігає кінця. Все-таки, що ви думаєте про ту ситуацію, яка складається зараз в Україні? Абсолютно коротко. І давайте от про погане, може, не будемо. От ми говорили про чесноти, так? От якщо зараз час чеснот, то яких настав? Я цей час розглядаю як щось, що почалося наприкінці 13-го року на Майдані. І от цей період насправді ще триває. Тобто він помістив у себе спочатку Майдан, Революцію Гідності, а потім зовнішню агресію. Так? І ми опинилися ось в ситуації такого дуже серйозного історичного випробування. І в такий можливо, час, очищення. В такий час найголовніша зміна, яку вдається спостерегти в наших людях, це їхня, ну, така самовідданість, отак як віддано святкують сьогодні Хмельницькому. Така самовідданість і саможертовність, яка спрямована на допомогу ближньому чи дальньому, на підтримку, на порятунок. От з'явився в наших людях оцей інстинкт допомагати і рятувати. Чи віддати просто гроші комусь не дуже моя далекому. Хата з краю, а допомагати ну, і рятувати. Ось так, так. І це навіть, я вживу таке слово, це навіть ввійшло у тренд. Так? Тобто страшенно багато людей почали себе значно краще почувати після того, як включилися в це.
Минулого тижня я був на сході, ну не майже біля зони АТО у Харківській області. Там був такий фестиваль, новий фестиваль в районному центрі Ізюмі. От, і мені довелося трохи спілкуватися от з тамтешніми волонтерами, які щось постійно возять на передову, які весь час спілкуються там з цими людьми. І це справді, це потім колись з часом буде оцінено, як люди легко забувають про приватні, якісь егоїстичні свої потреби, інтереси, і з яким задоволенням, з якою віддачею усе комусь віддають, купують якісь автомобілі, якісь оці прилади оптичні і так далі, і так далі. От, ну, я думаю, що завдяки цього. Ми вийдемо з цієї ситуації такої, вона хитка в нас дуже. І я не можу сказати, що, що це незворотність, вона вже настала, незворотність перемоги. Так? Ну, незворотність змін, ще можна, зміни, я би так сказав. Так, все ще можна втратити. Але тут є дуже сильна надія, пов'язана з тим, що досягнуто певної критичної маси таких людей, які не дадуть цьому відбутися. Ну, а друга гарна новина, що теж, якби, якщо правда те, що сказав голова Інституту національної пам'яті, так, чи як він називається? Так, В'ятрович. Що, так, що в нас на території країни не залишилося жодного пам'ятника Леніну, то це є дуже серйозна передумова для того, щоб сказати, все буде добре. Щоб ми рухались все буде вперед. Добре, так. Ну що ж, дякую за сьогоднішню розмову, пане Юрію. Дякую. Приїжджайте вам. До нас іще. Дякую. І я так сподіваюся, що ви презентуватимете у Хмельницькому незабаром свій новий роман. Я теж сподіваюся. Ну все ж, до побачення. До побачення. А глядачам кажу, насправді будемо незалежними, будемо впевненими в собі, тому що Україна у нас одна. До побачення.